21 січня у Львівському центрі Довженка гурт Lux Mundi спільно з хором Cantores Dei, гуртом Кана, музикантами з Хмельницького та великим збірним оркестром організували для усіх львів'ян та гостей міста велике різдвяне дійство. На концерті був присутній особливий гість, архієпископ Львівської архідіецезії Мячеслав Мокшицький. Концерт не відбувся би без підтримки багатьох людей. Щороку цей проект підтримує архієпископ Львівської архідіецезії Мячеслав Мокшицький. Для нас дуже важливою є така підтримка, кажуть артисти та організатори різдвяного дійства. Дякуємо також парафії Святого Івана Павла II у Львові, яка є співорганізатором цього дійства, адже впродовж тижня музиканти могли перебувати у стінах цієї парафії і готувати цей неймовірний концерт. Yes.
Дякую. Але також і є справою дуже багатьох людей, які не... Мої дорогі, завдяки головному організатору цього вечора колядок, пану Павлу Ковальчуку, завдяки музикантам, хору і солістам. Я сьогодні перенісся думками до Ватикану, де через 10 років я мав цю можливість пережити Різдво з папом Іваном Павлом ІІ, який від 25 грудня до 7 січня кожного дня на вечерю запрошував гостей більше ніж 10 осіб. І після вечері, через годину, ми співали колядки. Іван Павло ІІ часто говорив, що в колядках польських, українських, німецьких є глибокий зміст теологічний, біблійний. Пречиста діва зродила сина, ясно сповити, поміж видяти, спочив на сіна.